11:30, це вулиця Замкова у Тернополі, біля одного з банків – черга людей. Ми запитали, за чим звертаються люди та як довго стоять у черзі. Тернополянин Юрій Чорнобай каже, біля банку із 7-ї години. Щоб оплатити на візу, заробити якісь гроші. Просто бачу вихідний, це багато людей сьогодні. З пів восьмої. Стою і черга йде, ну дуже повільно. Так як нам сказали, 5 кас працює, а працює з них 2. Ну, така тягучка. Це перший день, який працює банк. Директорка відділення банку Світлана Хорощак прокоментувала ситуацію. Очевидно, черги зумовлені тим, що банківська система запрацювала сьогодні перший день з клієнтами, тобто з 30 грудня банківська система не працювала. Всі це знають, так? Окрім того, є сезонність приїзду заробітчан з-за кордону і коли вони хочуть отримати і оплатити свої візові платежі. А ми працюємо в штатному режимі однозначно. В банку працюють всі каси і ми робимо все для того, щоб були задіяні всі працівники на обслуговування клієнтів. В нашому банку взагалі є на сьогоднішній момент одна каса, як ви бачите, яка обслуговує внутрішні клієнти, які в нас, звичайно, в пріоритеті, про що буде зараз розміщено відповідні оголошення, а кас зараз є робочих 3 каси. І вони працюють. Черга була і біля іншого відділення цього ж банку, яке знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького. Дванадцята година, ми знаходимося на вулиці Руській. Тут біля одного із банків зібралася черга людей. Це Вадим Слюсаренко. Каже, приїхав із Кременця, щоб оплатити робочу візу до Польщі. Хочуть їхати за кордон працювати, бо нема в Україні можливості сім'ї прокормити. Тому стоять, тупо стоять і створюють такі от такі ситуації. Ви скільки часу вже стоїте? Я з 8 години стою, а там посередині ще стою. Маю надію, що до кінця дня... Пройду. Сиділи Новий рік, посвяткували. Їдь назад, зависати, працювати. Войводська тільки на рік дається. А ці знову стоять. Хто має карти побуту, тим повезло. Працівники банку ситуації не коментували. Ірина Терлюк, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль.